Кожну швидку на Закарпатті планують обладнати ось таким електрокардіографом з телеметрією. Майже 300 приладів вже ефективно використовують лікарі. Електрокардіограма дає діагностичні можливості для того, щоб врятувати життя пацієнту і вчасно надати йому невідкладну допомогу. Поки ми транспортуємо пацієнта до закладу, лікар вже передає дані електрокардіограми вищим спеціалістам. Апарат, до слова, українського виробництва, компактний, зручний у користуванні і дуже ефективний, адже економить час на діагностику. Нажимаємо кнопочку «Запис» для того, щоб нам передати в центр консультації кардіолога. Формується кардіограмка, робиться ритм аналізу. Вибиває нам, що нам потрібно передати кардіограму в діагностичний центр. Нажимаємо «Так». Є два види – стандартно і терміново. Нажимаємо «Стандартно». Підтверджуємо кнопочкою «Так» і відображається нам передача, обробка на даний момент іде. Тут є також заключення вже попереднє. Передача завершена, вибиває зеленим світлом. За кілька хвилин кардіограма у центрі телеметрії. На чергуванні у диспетчерській лікар-кардіолог Василь Вереш. Комп'ютер сам говорить, що прийшла чергова кардіограма. Оце гостра стадія інфаркту міокарда. Оце коли появиться у нас на кардіограмі, отакі петля Пардю називається, а підйоми цей відділ СТ називається, і депресія. До 3 годин, чим скоріше, хворий має бути в кардіодиспансері. Черговий центр у телеметрії робить фотокардіограми і надсилає фахівцю для підтвердження діагнозу. А далі діють за протоколом. Роблять всі лікарства, там обезболюють, тромболітики роблять і катетер. І везуть швидко, дуже швидко у кардіодиспансер. І там уже збирається бригада і чекають хворого. Василь Вереш каже, якщо вчасно надати медичну допомогу та зробити стентування, інфаркт міокарда не розвивається і за кілька днів пацієнт вже вдома. Для гірського Закарпаття запровадження телеметрії дуже актуально. Закарпатська область, колись не було відділень, та от з Лозищини, Рахівський район, везли вже до цього. А тепер у Хусті є відділення в Мукачеві, яке охоплено оце центральне частина берегу Свалявський, Головецький райони Мукачево, візуть цього Мукачево. І половина Іршавського, Тячівський і Рахівський район Хуст. Чим скоріше хворого доправлять до відділення спеціальної допомоги, тим великий шанс є хворому. Ще понад півсотні електрокардіографів з телеметричними модулями незабаром отримає Закарпаття. Працювати з телеметричним обладнанням вчили лікарів екстренки. Апарати портативні з кольоровим дисплеєм, термопринтером, акумулятором. Все. Ось коротко, якщо коротко. Призначені для того, щоб знімати електрокардіограму, мають вбудований модуль телеметрії для того, щоб передавати через стільникову мережу медичні дані. Такий комплекс забезпечує висококваліфіковану кардіологічну діагностику незалежно від місця звернення пацієнта. Підвищує якість надання медичної допомоги, зменшує кількість невірних діагнозів, зменшує кількість непотрібних госпіталізацій, плюс це пришвидшує надання медичної допомоги. Більше 3 років на Закарпатті розвивають телемедицину. За цей час обстежено понад 10 000 пацієнтів групи ризику, каже Артем Лісний. І це стільки ж врятованих життів.